Хотів би розпочати нашу розмову з того, що відбувається на лівому березі. Звісно, це є Крим. Ні для кого не секрет, що там ситуація непроста, вона справді важка. Але, пане Євген, поясніть мені, будь ласка, унікальність того, що там відбувається. Тобто, ми техніки не маємо, бо з правого на лівий берег неможливо перекинути, це ризиковано. Насправді, вибачте, переб'ю, насправді трохи маємо. Дуже мало, і, власне, важку гусеничну поки не перекидаємо, але насправді ми там вже не тільки пішки ходимо, як це було пару місяців тому, колісна вже їздить. Тобто обережне перекидання відбувається, але так поки дуже обмежене. Для того, щоб ми почали туди перекидати техніку, так би мовити, в достатніх кількостях, по-серйозному, для цього нам треба спершу вийти до лінії Північно-Кримського каналу. От якщо вже вдасться вийти до лінії Північно-Кримського каналу і закріпиться по ній, то це вже буде, скажімо так, російська артилерія буде відсунута достатньо далеко, щоб можна було на територію нинішнього плацдарма, от умовно кажучи, от Кринки і от смуга вздовж Дніпра далі на південь. От тоді можна буде вже перекидати нашу арту, нашу гусеничну бронетехніку. Поки ми цього не робимо, поки тільки така швидкорухова колісна туди перекидається. Але тим часом плацдарм розширяється. Переважно не в бік, скажімо, від Дніпра в глибину. Там росіяни поки тримають оборону, але підкреслюю, саме оборону. От, але тим часом ми займаємо лінію саме вздовж річки. От ми робимо так, щоб це був не один точковий плацдарм в Кримках. Ну, точніше, це я вже кажу, маю казати в ретроспективі. Ми вже зробили так, що це не один точковий плацдарм. Вже є мінімум 4 точки, в яких вдалося закріпитися. І зараз іде робота над тим, щоб фактично вся оця смуга вздовж берега Дніпра, від Кринок на півночі, десь плюс-мінус щонайменше до Олешок, а по можливості навіть до Голої пристані, от щоб вся оця прибережна смуга стала повністю одним з'єднаним між собою плацдармом. Оце та задача, яку вирішують от безпосередньо зараз, поки ми з вами розмовляємо. Як тільки вдасться вирішити її, тоді вже стане питання, як просуватись вглиб. А от, пане Євген, а феноменальність, власне, хочу запитатися того, що там втрачають велику кількість і живої сили, і техніки росіяни. Це бездарність окупанта, чи це феноменальність дій наших оборонців? Це феноменальність, ну не феноменальність, а дуже високий професіоналізм дії наших оборонців. Це саме не про якісь дива господні, це про дуже високопрофесійну роботу. От з одного боку, а з другого боку, це про критичну важливість цього напрямку для що для нас, що для окупантів. Цей напрямок для окупантів є вкрай небезпечним. От воно їм як кістка в горлі, що називається. Нагадаю, що в грудні ще минулого року, от приблизно якраз там навіть трошки більше місяця тому, от оце от їхнє все. От яке для нас ла-ла-ла-ла-ла. От воно тоді виступало з річною такою великою підсумковою промовою, і як належиться государю імператору, воно там розказувало про велику геополітику, там про переділ світу, бла-бла-бла. З усіх наших міст було згадано тільки місто-мільйонник Одеса. От в контексті, що це ж, звісно, руський город, і 4 рази за промову він згадав Кринки. От щоб ви розуміли, от в селі Кринки 4 вулиці. От всього. 4 такі довгі паралельні вулиці, кілька провулочків між ними, жодної хати вище 2 поверхів, там ніколи не було. Я зараз навіть не про руйнування, а навіть про те, що там до війни не було навіть 3-поверхового жодного будинку. От і оце от село Кринки, оце їхній государь, от суто по Фройду, ніяк не міг забути. От весь час воно його вискакувало в ході великої геополітичної промови. От це не випадково. Це насправді саме тому, що руські воєнкори, вони ці бої, які ми так коректно називаємо бої на лівобережній Херсонщині, от вони їх називають бої на Херсонсько-Кримському направлінні. Там реально 60 кілометрів до перекопу від наших передових позицій. От і росіян це, м'яко кажучи, нервує. Це для них страшна загроза. І вони розуміють, що якщо вони не зачистять цей плацдарм, поки холодно, то по весні ми таки точно покотимось далі. От і ми таки здійснимо той план, який мав бути ще в 22-му році, але який вони зірвали, в 23-му році, але який вони зірвали, підірвавши Каховську греблю. А вдруге, вдруге греблю не підірвеш. От і вони розуміють, що в теплий період вони швидше за все просто не зможуть нас там стримати. От їхній шанс це все ж таки за зиму нас звідти викинути, і саме тому такі великі втрати. Вони туди кидають, от як тільки вони можуть наскрести якусь кількість людей, вони одразу
одразу її кидають туди, бо це найбільш болючий для них напрямок. Інше питання, що наскрібати їм вдається дуже так собі. Єдине боєздатне з'єднання, яке вони змогли знайти, щоб туди кинути, це була повітряно-десантна дивізія, 104, якщо не помиляюсь, ну, можу помилятися, в номері, але не важить. Коротше, одну десантну дивізію вони туди кинули, вона вся в цих чотирьох вулицях лишилась. Ну, тобто, от просто ціла повітряно-десантна дивізія залишилась в Кринках, і ті самі русські воєнкори, які до того дуже нахвалювали їхнього командувача, оцього от Теплінського, от після цього почали кричати, що він кривавий, його треба знімати з роботи. От, ну, окей, тобто їхні справи, якщо вони там про своїх генералів думають. Але факт є факт. Дивізія лягла, плацдарм не зсунувся. І от після цього, от з моменту, як лягла там ця десантна дивізія, таке враження, що в них просто нема готового, дійсно, повноцінного боєздатного з'єднання, яке можна було б все туди кинути. І вони весь час роблять якусь таку збірну солянку, наскрібають з різних частин, і як тільки доскрібають достатню кількість, кидають знов на Кринки. Ну, їх там знову зустрічають. Зустрічають дуже професійно. Це взагалі те, що там творять наші морпіхи, це колись буде в підручниках. Ну, але, до речі, не тільки морпіхи. Дуже важливу роль відіграє наша арта з правого берега. І саме цим, до речі, поки, власне, обмежується, як далеко ми просунулись саме від річки. От ми поки тримаємось в межах тої смуги, яку чітко може прикривати наша правобережна арта. Це з одного боку нас обмежує, ми не можемо якось кудись далеко проскочити, але з другого боку це дає достатньо надійну парасольку, яку от поки росіяни ніяк не можуть прорвати. Івана, от якщо говорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення, побудовані фортифікаційні різного роду споруди з боку окупантів, зараз Кабмін виділив кошти, аби будували наші Збройні Сили України теж оборонні різного роду споруди. Чи доводиться в цьому році нам говорити про можливі якісь просування, прориви, чи рух і зміна лінії бойового зіткнення буде лише тактичного характеру? Це залежить від двох факторів. Із них один в наших руках, другий, на жаль, ні. В нас взагалі є два дуже різних сценарії війни на 24-й рік, в залежності від того, що в результаті станеться в Конгресі США. От якщо після довгих дебатів, перемовин, торгів все ж таки буде знайдено компроміс між республіканцями та демократами, і хоча б з березня, але нам поновлять військову допомогу на тому рівні, як була минулого року, то насправді в такому разі нам не вигідно ставати в глуху оборону. Нам навпаки вигідно далі наступати. Нам вигідно максимально знищувати російську армію, саме завдавати їй максимальних втрат і користатися цим вікном можливостей, яке ми створили впродовж 23-го. А ми його створили. З того, що в нас під кінець року частково вичерпали сили, і ми почали чесно про це говорити, що в нас людей не вистачає, що в нас з БК проблеми. Так от, з цього не треба робити хибний висновок, що в росіян це все в шоколаді. Ми тільки що на прикладі Кринок розбирали, наскільки в них не в шоколаді. Їхня армія теж дуже зношена боями 23-го року. В них рівно ті самі проблеми, що в нас. Тобто і проблеми з особовим складом, і проблеми з БК, і проблеми з технікою. Особливо, до речі, з технікою. В них якраз найгустріше вилізає проблема з залізом. Бо ми їхню техніку знищуємо значно в більшому темпі, аніж їхня оборонка встигає поновлювати. Потім різниця, ну, інколи в рази. І оця різниця дебета з кредитом, от вона кожного місяця накопичується. І тому росіяни якраз далеко не впевнені, чи вони здатні витримати другий рік поспіль такої війни. Ну, нагадаю, між іншим, що їм довелося в 22-му провести найбільшу мобілізацію після 1945 року, чітко перевіряв по джерелах, ні в Афган, ні в Чечню, ні в Корею, нікуди взагалі. От після 1945 року, після Другої світової, ні Союз, ні Рашка стільки людей не мобілізовували. От найбільший мобілізець з часів Дідива і Варі. І результат цього вони в кінці 23-го з гордістю говорять, що змогли стримати наш наступ. Взагалі, уявляєте, два роки тому таку розмову взагалі. От друга армія світу шалено пишається, що так і бути змогла зупинити хай натиск. І вони далеко не впевнені, що вони вдруге його зупинять. От і тому насправді, якщо тільки поновлюється власне постачання БК від штатів, нам треба перти вперед, нам треба максимально їх нищити. Але інша річ, що для цього потрібна ще й друга умова. Крім БК, потрібні люди. І от людей нам ні Байден, ні Шольц ніколи не дадуть. Людей, вибачте, маємо мобілізувати ми. І оце той другий фактор, який я мав на увазі, який в наших повністю руках. Ми маємо набрати достатню кількість бійців і наступати.
А зовсім інший сценарій, якщо, не дай Боже, в Конгресі США не домовляться. От, на жаль, є сигнали, ми маємо бути готові і до такого сценарію теж. Якщо республіканці все ж таки йдуть в повний деструктив, і не йдуть, Байден та демократи вже пішли на дуже болючі для них компроміси. Але якщо дійсно республіканці будуть дотримуватися нещодавнього заклику Трампа, взагалі ніяких компромісів, взагалі ніяких домовленостей, а просто добивати ультиматумами і тягнути час до президентських виборів, які в них виступали, тоді для нас абсолютно інший сценарій. Без американського бика єдина для нас можлива стратегія на 24-й рік – це якраз ставати в глуху оборону. От закопуватися, відбивати атаки, максимально перемелювати при цьому орків, от, і чекати зміни ситуації. Ну, а і, звичайно ж, мобілізовувати не тільки людей, а мобілізовувати наші фінанси, мобілізовувати нашу промисловість і максимально вкладатись в те, щоб виробляти свої зброї БК. Це, до речі, нам в будь-якому разі треба робити. Але одна справа робити це з розрахунку на 25-й рік, коли може прийде Трамп, і ми на той час маємо бути готові. Зовсім інша історія, яка, якщо допомога припиняється вже прямо зараз. І тоді буквально все, що ми будемо самі кліпати, одразу буде їхати на фронт. Це два різні сценарії, дві різні стратегії. І я гадаю, що десь до середини лютого стане зрозуміло, який з двох варіантів працює. Щодо мобілізації, пане Євгене, от, власне, Мін'юз, заступниця міністра юстиції Олена Висоцька повідомила, що вже розробили вони законопроєкт, в якому пропонують мобілізовувати засуджених і ті, хто мали судимість. Як ви вважаєте, наскільки це доцільно? Бо, наскільки я розумію, в вищому військовому керівництві проти такої ідеї. В вищому військовому керівництві проти, а отут я не згоден з вищим військовим керівництвом. Я вважаю цю ідею доцільною, тільки якщо йдеться, звичайно, про добровільну мобілізацію. Тобто, якщо йдеться про те, що людина, яка засуджена, має отримати вибір, вона хоче далі собі досиджувати, чи вона хоче отримати шанс на амністію і спершу умовно дострокове звільнення для того, щоб піти на фронт, а якщо чесно відвоював, то тебе амністують. Але тут треба чітко розуміти, по-перше, я б виніс за дужки деякі статті. Наприклад, гвалтівникам, вибачте, я б зброю в руки не давав. Але от деякі статті винести за дужки – це не така проблема в законі. Просто обмежити саме крім статей такі, то просто перелік по номерах. І тут треба чітко розуміти, що це не вирішить для нас проблему мобілізації. От якщо хтось думає, що в нас стоїть вибір – мобілізовувати масово звичайних цивільних або мобілізувати ув'язнених, то це не так. В нас загалом в країні сидить 60 тисяч людей. 60 тисяч людей – це включає жінок, це включає літніх людей, хворих людей. Тобто в реальності ми із ув'язнених можемо набрати 6, може 12 тисяч. Тобто 1-2 бригади. Це абсолютно не ті цифри, які нам потрібні. Виникає питання, чому ж тоді я все ж таки за це? А власне не з міркувань військових, а з міркувань цих людей. Ця війна взагалі насправді дуже багатьох із нас змінила. Дуже багато людей себе проявили абсолютно не так, як від них можна було очікувати в мирний час. Хтось в гіршу сторону, а багато хто дуже в кращу. І мені здається, що треба скористатися цією війною як шансом для от реабілітації, ресоціалізації тих людей, які на це готові. От хай людина спокутує свої провини перед суспільством тим, що захищатиме нас з вами, от, а ми за це цю людину амністуємо. Я думаю, що це хороший шлях назад в здорове суспільство. Я б це розглядав саме як таку, знаєте, програму реабілітації та ресоціалізації для цих ув'язнених, а не як вирішення військових проблем. Пане Євгене, але якщо говорити в прогресії про мобілізацію, зрозуміло, що потрібен якийсь асиметричний підхід, тому що мобілізувати 500 тисяч і просто далі, це не можна так казати, а тримати оборону, ми розуміємо, що згодом знову потрібно буде мобілізовувати 500 тисяч. А в цьому аспекті ворог у нас переважає. Це не зовсім так. Оці всі розмови про асиметричні підходи – це все теоретизування, вибачте мене. А якраз говорити про якісь асиметричні підходи можна, коли вже досягнуто для початку базова симетрія. От якраз для початку є речі, які треба зробити симетрично. Тобто хоча б припинити воювати з ворогом значно меншою кількістю бійців, аніж у нього. От ми вичерпали ті можливості, які можна добитись меншою кількістю бійців при однаковому технологічному рівні.
От можна воювати там 1-10 чи 1-20, коли в тебе технічне співвідношення, як в американської армії, там з хуситами. От вони там зараз героїчно мочать хуситів ракетами, з наведенням з космосу, з есмінцями і так далі. А кого вони, власне, мочать? А вони мочать бедуїнів в пустелі, які в кращому разі на джипі, а то й взагалі абсолютно реально на верблюді. От якщо в тебе таке технологічне співвідношення, так, то можна послати 1-10. А я думаю, ні в кого немає ілюзій, що ми з росіянами в такому співвідношенні. Ми воюємо зброєю одного покоління, одного класу. Це от, ну, загалом переважно дискотека 80-х, там от з деякими доповненнями більш нових систем. Щось краще в нас, щось краще в них, але загалом це абсолютно одна вагова категорія по зброї та техніці. А раз так, то ну, є елементарна арифметика, що відповідно і солдатів має бути хоча б стільки. Насправді всі ті успіхи, яких ми досягнули, от вони, власне, і так. От все, чого ми досягнули весь час, перебуваючи в значній меншості. Це і так, насправді, фантастика. Ну, але у будь-якого дива є певний ліміт, і ми цей ліміт вичерпали. І нам все ж таки пора вийти хоча б в одну вагову категорію з росіянами по кількості бійців, а далі вже від цього танцювати. І говорити про симетрії, асиметрії, якісь додаткові технологічні переваги, якісь там стратегічні рішення. Але це все надбудова. А для початку має бути, власне, фундамент. А фундаментом має бути армія співставна з ворожою. Ми весь цей час воюємо значно меншою кількістю бійців, ніж наш ворог. От як мінімум треба це вирівняти, а далі танцювати. А от що стосується вашого твердження, воно дуже поширене. І воно виглядає, ну, ніби як очевидне, а воно є глибоко помилковим. Це твердження про те, що ну от мобілізували 500 000, потім ще 500 000 їм на заміну, а в росіян все одно людей більше. Да, в них людей більше. Але ж ваше твердження, воно по замовченню виходить з припущення, що втрати однакові. Якщо дійсно за кожного орка втрачати одного українця, то так, ми закінчимось швидше, ніж орки. Але співвідношення то втрат реальне абсолютно не таке. Співвідношення втрат найгірше для нас, це коли ми наступали в 23-му, ну я не беру початок війни, там було жахливо. Але коли ми говоримо вже про організовану таку повноцінну війну 23-го року, то найгіршим для нас співвідношенням втрат було 1-2, 1-3 по людям і 1-5 по техніці. Ще раз підкреслюю, найгірший для нас варіант це коли ми наступали. А коли ми були в обороні, то в Бахмуті було співвідношення 1-7, 1-8. От прямо зараз, коли ми з вами розмовляємо, в Авдіївці співвідношення 1-10. От і при тому я зараз спираюсь не на дані нашого генштабу, якраз я спираюсь виключно на незалежні оцінки оцих оцих так званих осінь-спостерігачів з західних країн, які є нейтральними. От які дивляться власне нашу війну, як отой футбольний матч, от і просто рахують там голи з одних, голи других. Це етично дуже неприємно, але зате ця інформація набагато об'єктивніша і надійніша. Так от навіть по цій інформації на даний момент ми знищуємо їхню армію в набагато швидшому темпі, аніж вони нашу. А це насправді на війні принципово. Війна – це в першу чергу навіть не про посування лінії фронту. Посування лінії фронту – це похідна. А в першу чергу війна – це про те, скільки ворогів ти вб'єш і як довго проживеш сам. От робота солдата – вбити максимум ворогів і не дати вбити себе. От і в цій роботі ми поки дуже їх випереджаємо. Тому оце пряме арифметичне співвідношення, скільки в нас мобрезерву, скільки в них мобрезерву, воно абсолютно не враховує різницю в втратах. А різниця в втратах принципова. Пане Іване, на завершення ми ні для кого не скрита, що є проблеми, так, і, як кажуть, дієта снарядами в Збройних силах України, тому що військово-промисловий комплекс Європи не справляється, от голосування чекаємо від Конгресу. Але і проблеми, каже Кирило Богданов, є в росіян снарядами, саме тому вони зараз активно співпрацюють, можна так сказати, з Північною Кореєю, протягують руки, казав Ріші Сунак, прем'єр Великої Британії. І по мобілізаційних ресурсах, каже Богданов, що теж не так все красиво, що умовний місяць, ми завжди говорили про плюс-мінус 20 тисяч втрат росіян і 20 тисяч поповнення. Але зараз є моменти, коли вони і фізично не встигають відправляти осіб на війну.
А так і є. Насправді, от я ж кажу, з того, що ми під кінець минулого року почали чесно казати, що у нас є проблеми, при тому в нас є проблеми внутрішнього походження, це ми винні, що у нас не вистачає бійців на передовій, а є проблеми зовнішні. От снарядний голод – це привіт Конгресу, привіт республіканцям. На жаль, в нас зараз жорсткий ліміт 2000 снарядів на день на весь фронт, це вже опубліковані дані, тому можемо це говорити. В росіян 10 тисяч, і вони при цьому пищать, що в них снарядний голод, тому що а вони звикли воювати так, як влітку 22-го, 60 тисяч снарядів на добу. От тоді вони себе відчувають впевнено. А зараз 10 тисяч вони реально пищать. Але тут ще питання, що ці 10 тисяч навіть снарядів треба, щоб було з чого вистрілювати. В них вже чим далі, тим більше стає проблема, власне, з артсистемами. В них закінчується якраз сама артилерія, навіть швидше, ніж снаряди. А з приводу Кореї, тут ще питання, кому товариш Ін більше допоміг. Це, знаєте, це просто краса. Це одні мої з улюблених фоток. Я дуже полюбляю їх дивитися на телеграм-каналах русських воєнкорів. Там, де от САУ Гвоздіка повністю відповідає своїй назві. Отак от розкрита гармата, от просто отак як плюсточки. От і підпис. Так, от, знаєте, пі-пі-пі-пі, корейська я приїхала. Ну, а що ви хочете? Путінська Росія настільки деградувала, що вона тепер просить допомоги України, де по столиці їздять вантажівки на дровах. От я зараз не жартую, це не образ. В Пхеньяні реально їздять вантажівки на дровах, піролізна технологія 40-х років. І вся їхня оборонка – це радянські станки, подаровані в 40-ві роки. Вони досі на них кріпають свої оці снаряди. Якість абсолютно відповідна. От, а путінська Росія не здатна навіть на це, як виявилось. Тобто, насправді, путінська Росія – це не СРСР 2.0. Я дуже погано ставлюсь до СРСР, я його розвалював і щасливий цим. Але все ж таки в роки моєї радянської юності уявити, що як ЦК КПСС клянчить снаряди у генсека трудової партії Кореї, ну це прозвучало як дурний анекдот. А Путін Рашку саме до цього довів. Тобто це не СРСР 2.0, це пародія на СРСР. Але так чи інакше, в них дійсно, от власне, з того, що ми почали говорити, що в нас проблеми, не треба робити хибний висновок, що у нашого ворога все в шоколаді. В них рівно ті самі проблеми, що в нас, по людях, по зброї, по БК, а тільки ще помножені на масштаб Росії і посилені санкції. От тому, власне, от в обох армій дуже великі проблеми, і ми маємо, в принципі, шанс свої проблеми цього року вирішити і добити їх. Пане Євгене, дякую вам за цю розмову, дякую за об'єктивне оцінювання. Так, де є перемога, ми кажемо, що перемога, де є проблема, і не займаємося шапкозавкидуванням. Дякую вам велике. Нагадаю, з нами був Євген Дикий, екс-командир роти батальйону «Айдар».